Це я. У мене на колінці великий синець. Я кажу всім, що я впав і забився. Мама теж синець. Це їй тато вдарив. Я намагався маму захистити, то і мені дісталось. Мама вже не плаче. Вона хоче йти до міліції. Бабуся каже, не треба виносити сміття з хати. Якось все виправиться. Я не знаю про сміття, але я знаю, що я скажу сьогодні татові. Тату, скажу я, ти хочеш, щоб коли я виросту, я теж тебе бив? Я цього не хочу, тату, а я скоро виросту, тож подумай.